Пам'ятник, який ще раз засвідчить повагу до культурної спадщини великого сина українського народу, відомого композитора Миколи Леонтовича, встановлена на проспекті Миру. Сухарниця добре вписується в рядок скульптур, які з'явились тут восени цього року. Вітаємо вас на урочистій церемонії відкриття пам'ятника, який займе гідне місце на алеї кам'яних скульптур. На урочистому відкритті присутніх ознайомили з роками життя Миколи Леонтовича у Покровську, розповіли історію створення сухарниці батьком композитора, продемонстрували і оригінал. На тарелі зображена ластівка, яка є і на гербі Покровська. Відкриття сухарниці – це частина заходу з увіковічення пам'яті композитора і його всесвітньо відомого щедрика. У своєму вітальному слові Ігор Стокос подякував владі міста за проведену роботу, а також повідомив, що відкриття цього пам'ятника виводить Покровськ на якісно новий культурний рівень. Ця ідея була сприйнята на ура, більше того, що Донеччина потребує нових віг, нових авторитетів, тих знаків, які єднають її з усією Україною. І саме те, що тут жив і творив Леонтович, саме, як розказують знавці, що саме тут народилася ця всесвітньо відома, як сьогодні її називають, Рінзебел, дає можливість Покровську стати дійсно європейським містом, культурним. У слові відповіді покровський міський голова Руслан Трибушкін зазначив, цей пам'ятник може стати культурним символом нашого міста. Під час своєї промови Руслан Валерійович тримав в руках статуетку з точним зображенням сухарниці. Ми встановлюємо пам'ятник сухарниці, сухарницю, яку подарував Микола Дмитрович більше 100 років тому Покровську, хору, тим друзям, які залишались. Він залишив в місті Покровську частинку своєї душі. Після цього покровський міський голова вручив цю статуетку голові конкурсної комісії «Щедрик Фесту» Анатолію Солов'яненку. Той пообіцяв, що вже завтра передасть її хору-переможцю, який виконуватиме всесвітньо відомий «Щедрик» в річному турнірі Європи та Сполученими Штатами Америки.